Вітаю вас сьогодні, понеділок, 14 вересня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску вас чекатиме наступне. Посадовці Житомирщини викрили під час одержання неправомірної вигоди. Центр сфери обслуговування Житомира включений до сотні найкращих закладів професійно-технічної освіти. На вулицях Житомира можна зустріти аквамена. Про це та інше далі більш детально. На вихідних на Житомирщині зареєстровано ще один летальний випадок від коронавірусної інфекції. Про це повідомляє Житомирський обласний лабораторний центр. Так, від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою, помер 74-річний житель Житомира. Пацієнт мав супутні патології, які ускладнили перебіг хвороби, повідомляють у центрі. Зараз на Житомирщині зареєстровано вже 83 летальні випадки від COVID-19. У нас в області, на жаль, ми маємо підвищення захворюваності, але тим не менше, Житомирська область розділена на три зони епідемічного рівня. Це зелена, жовта і помаранчева. Серед помаранчевих у нас 6 районів, 2 міста. Місто Бердичів, місто Коростень, місто Житомир і місто Малин у нас в жовтій зоні. І теж 6 районів у нас знаходяться в жовтій зоні. Всі три рівня епідемічної, як кажуть, загрози дозволяють сьогодні навчальним закладам працювати в тому режимі, якому вони сьогодні працюють. Частково в залежності від рівня захворюваності, це або дистанційна, або очна частина проведення занять. У нас, на жаль, за останню неділю захворіло 614 випадків COVID-19. На піку в липні місяці, де у нас найбільша була захворюваність, це було 320-340, тому самі повинні, як кажуть наші громадяни, розуміти, що не жартуємо. І сьогодні захворюваність у нас вже складає 88,9%. Це при пороговому 40 на 100 тисяч населення. Згідно з новим дослідженням, коронавірус, що викликає COVID-19, може захоплювати клітини мозку, використовуючи внутрішній механізм клітин для копіювання самого себе. Американські медики знайшли докази того, що вірус може вторгатися у тканину мозку. Щоб дізнатися, чи може SARS-CoV-2 проникнути у клітини мозку, автори дослідження вивчили розтин тканин мозку трьох пацієнтів, які померли від COVID-19. Вони також провели експерименти на мишах, інфікованих COVID-19, і на органелах, групах клітин, вирощених у лабораторному посуді, щоб імітувати тривимірну структуру тканин мозку. Це дослідження є першим, у якому проводиться великий аналіз інфекції SARS-CoV-2 головного мозку з використанням трьох моделей, сказала доктор Марія Нагель, професор неврології та офтальмології медичної школи Університету Колорадо. Команда виявила, що вірус може проникати у нейрони через рецептор АС2, білок на поверхні клітин, який вірус використовує для проникнення у клітину та запуску інфекції. Потім вони використовували електронний мікроскоп, щоб заглянути усередину інфікованих клітин. Вони могли бачити, як частини коронавірусу зароджуються у середині клітини, демонструючи, що вірус заволодів внутрішнім механізмом нейронів, щоб створити нові копії самого себе. У Житомирі сталася надзвичайна дорожньо-транспортна пригода. 13-річний хлопчик, перебуваючи за кермом величезного тягача, не впорався з керуванням та в'їхав в огорожу приватного будинку. Інцидент стався 13 серпня на перехресті вулиць Гагаріна і Бальзяківська, інформує один із телеграм-каналів. У результаті ДТП пошкоджено паркан та асфальт, а також було заблоковано рух транспорту на вулиці. На щастя, ні юний водій, ні будь-хто інший не постраждали. На місці події працювали співробітники патрульної поліції. Ситуація на вулиці Бальзаківській. Хлопчина, 13 років, сів за кермо автомобіля цього великого. Хтось йому доручив їхати і розвертатися. В результаті перегороджена дорога, ці автомобілі стоять, що в одну сторону, що в іншу сторону. Дивіться з асфальтом. Поломаний забор, асфальт пошкоджений. Годину вже чекають власників, не приїжджають, визвали вже поліцію. Чекаємо.
проекту декомунізації України стало відомо про два недемонтованих пам'ятники Володимиру Леніну в Олевському районі. Один знаходиться у Білокоровичах, а інший у Замисловичах. Про це повідомив голова проекту Вадим Позняков. За словами голови Білокоровицької ОТГ Сергія Коцура, пам'ятники Леніну планують переробити у козака і вже запрошували скульптора. Але через вартість робіт зробити козака з Леніна планують вже у наступному році. За словами старости села Замисловичі Лариси Бабич, Леніна вони вже демонтували давно. Буває часто випадки, коли місцеві чиновники пишуть відповіді «Ми все демонтували», а по факту пам'ятники як стояли, так і стоять. Зараз ми запросили фотофіксацію місця, де стояв пам'ятник, і якщо їх не демонтували, то після виборів поїдемо в Житомирщину, розповів Позняков. За процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури викрито під час одержання неправомірної вигоди директора комунального підприємства однієї із районних рад. Зокрема, безпосередньо у кабінеті посадовця вилучено неправомірну вигоду на суму $400 США, одержаних ним від фізичної особи за здійснення державної реєстрації речових прав на житловий будинок і надання висновку про погодження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Це друга частина неправомірної вигоди. Попередньо правоохоронцями задокументовано факт одержання фігурантом справи першої частини неправомірної вигоди на суму $800 США. Наразі вирішується питання щодо повідомлення посадовців про підозру у скоєнні злочину, відсторонення його від посади та обрання запобіжного заходу. Наявність отрути з групи «Новачок» в організмі російського політика Олексія Навального підтвердили дослідження трьох незалежних лабораторій – Німеччини, Франції, Швеції. Про це йдеться у заяві уряду Німеччини. Німеччина також залучила до аналізу проб організацію по забороні хімічної зброї та повторила заклик до Росії пояснити ситуацію. Організація взяла проби у пана Навального та вжила необхідних заходів для їх вивчення у своїх лабораторіях. Федеральний уряд також звернувся до своїх європейських партнерів Франції, Швеції з проханням про проведення незалежного дослідження. Результати цієї перевірки тепер доступні і підтверджують докази Німеччини. До теперішнього часу три лабораторії незалежно одна від одної представили докази того, що пан Навальний був отруєний нервово-паралітичним речовиною з групи «Новачок», йдеться у заяві. Центр сфери обслуговування Житомира включений до сотні найкращих закладів професійно-технічної освіти України, і саме тут проходить навчання майбутніх профів у сфері краси та моди. Де готують майбутніх перукарів та професіоналів б'юті-індустрії, дізнавалася Вікторія Гнатюк. Міжнародний день перукаря. Він об'єднує майстрів стрижки і фарбування, які роблять всіх нас ще красивішими. А як цього вміння навчають у Житомирі? Ходімо подивимось. Ми зараз знаходимося на території відділення Центру сфери обслуговування міста Житомира. Тут навчаються учні з професії перукар, манікюрник, візажист. На цьому відділенні у нас створена перукарня. Перукарня, яка повністю наближена до сучасних умов, де наші учні проходять виробничу практику вже на випуску. Перукарів ми вже випустили порядку 400 чоловік. Щороку ми випускаємо 40-45 чоловік перукарів. Батьки наших учнів, педагогічні працівники, всі стаємо клієнтами наших учнів. Вони, можна сказати, на нас навчаються. Незважаючи на те, що офіційно День перукаря ніде не зазначено, праця людей, які роблять населення світу красивими, не залишається без уваги. Тому його прийнято святкувати щорічно 13 вересня. Стати перукарями житомирські дівчата здебільшого мріяли з дитинства, а багато випускників закладу навіть відкрили салони краси. Цього ж прагнуть інші учні навчального закладу. Я з самого дитинства мріяла стати перукарем. Я постійно мамі робила зачіски, постійно хотіла когось підстригти, особливо брата або тата. Як тільки б знала, що у нас в Житомирі є, куди можна поступити, так і зразу і взяла, подала документи. Взагалі, коли закінчу цей заклад, я планую робити нігті або по можливості відкрити свій салон. Багато наших випускників повідкривали свої справи, стали підприємцями, чим ми дуже пишаємося. Сьогодні наші учні-випускники проходять у них уже практику. Керівництво Центру сфери обслуговування намагається вдосконалювати навчання у закладі, аби не відставати від інших, не прогавити б'юті-новинки та кожного року випускати професіоналів своєї справи.
Ми намагаємося кожного року удосконалювати методики. Ми їздимо на різні майстер-класи, де у відомих візажистів, прокорів приймаємо самі новітні технології. І кожен рік ми додаємо до основної теорії щось нове, то, що з'являється з кожним роком. Закупляються постійно нові прилади. Якщо це перукарська справа, значить це інструменти. Якщо це візажна справа, все до візажної справи. Кожного року все більше і сучасніше стають наші тренувальні майстерні. В навчальному закладі робимо наближені умови до ринку праці, до сучасних підприємств, для того, щоб уже будучи в стінах навчального закладу, наші випускники були адаптовані до сучасних умов на підприємствах. В центральному корпусі створено 3 сучасних перукарні, де ми обслуговуємо клієнтів. Ціни дуже низькі. Ми надаємо послуги перукарські, візажні, манікюрні. Допоки дівчата сумлінно навчаються та чекають випуску, аби робити Житомирщину ще красивішою. Я сама з Новограда-Волинського, не захотіла там навчатися. Мені відразу сподобався цей заклад. Новітні технології, майстри дуже класні. Також у нас в навчанні є практика, там де ми самі обслуговуємо клієнтів. Саме в цьому навчальному закладі надають можливість гарно себе проявити. Також надають дуже класне виробниче навчання і дають можливість відпрацювати на своїх клієнтах. У мене має бути курс манікюрний, 3-й і 4-й візажний. Дуже жду, щоб вже навчитися і вже піти на роботу. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На вулицях Житомира можна зустріти Аквамена. Дмитро Шульга, 25-річний актор і модель, дуже схожий на відомого голівудського актора Джейсона Момоа. Схожість на зірку привела хлопця до творчої кар'єри. Чим займається приборкувач хвиль у вільний час, дізнавалася Вікторія Хлань. Це житомирський Аквамен. Насправді хлопця звати Дмитро. Він дуже любить тварин. В його арсеналі їх безліч. Дмитра не цікавить продаж, тож усі домашні улюбленці – це члени сім'ї. Займаюсь тваринами – собаки, хомячки, акваріумні рибки, тарантули і таракани. Ну, поки так. Зараз в основному займаюсь собаками, роботою і активно займаюсь спортом. В общем, займався я цією природою, так як сам люблю полювання і риболовлю. Це дуже активна порода, дуже багато любить бігати, дуже контактна порода, а також це порода, у якої один власник. Тобто вона слухає тільки одного хазяїна, для неї інші члени сім'ї – це просто… Є і є. На акторську стежку став випадково. Друг Дмитра відправив анкету та фото житомирського Аквамена до кіностудії. Хлопця покликали зніматись у серіалі «Слов'яни». Коли почався серіал «Слов'яни», я познайомився з новими людьми. Побачили інші люди мене і почали казати, що ти робиш в Житомирі, давай до нас в Київ. Потім в основному я так поступово почав зніматися в «Слов'янах», їздив в Київ. Узнавав, що це реально їздити на зйомки. Почали поступати пропозиції поучаствувати в відеостоках, фотостоках. А після виходу фільму про Аквамена хлопець почав привертати до себе ще більше уваги, що й посприяло формуванню його кар'єри актора та моделі. Дмитро працює будівельником та, коли з'являється можливість зйомок у кіно, кидає все. Готовий навіть поїхати до Голлівуду, якщо запропонують, але за однієї умови. Скажете робити те, буду робити це. Тільки одне правило, що я поїду туди з собаками. Без собак я нікуди не поїду. Це все-таки члени сім'ї вже. Ну, це стая, це образ життя. Без собаки, я коли був в Києві 5 днів, це було дуже скучно. Собаки тебе будять зранку, тобто ти лягаєш в 3-4 спати, ти знаєш, що тобі вже в 5-6 треба встати вивезти собаку. І з собаками якось веселіше. Спорт – невід'ємна частина життя актора, тож тренування за розкладом.
До персони поліського Момоа надувага зі сторони жінок – це звична справа. У нього є дама серця, але поки Аквамен Дмитро не видає секретів особистого життя. Вікторія Хлайн, Дмитро Половинка, Данила Маменчук. А у знімальної групи СК1 з'явилась нагода сфотографуватися з героєм коміксів DC. Харківське комунальне підприємство «Міська електротранссервіс» закупило одну з останніх моделей iPhone за бюджетні гроші. Там навіть пояснили, навіщо. На покупку смартфона за 25 тисяч 860 гривень через систему «Прозоро» звернула увагу громадська організація «Харківський антикорупційний центр». Там відзначили, що комунальне підприємство є збитковим. Зокрема, за перше півріччя цього року «Міська електротранссервіс» втратив понад 64 мільйона гривень. Окремо було куплені ще захисне скло та чохол. Директор комунального підприємства Владислав Власенко пояснив, що айфон необхідний для роботи бухгалтерії. Далі пряма мова. Знаєте, як для головного бухгалтера, який постійно працює з банками, документами, в інтернеті, переглядає таблиці, саме те, що потрібно. І підприємство з обігом, де тільки фонд заробітної плати близько 13 мільйонів гривень на місяць, напевне, може один раз купити якісний телефон головному бухгалтеру. У сьогоднішньому житті це як ручки та олівці. Думаєте, комунальне підприємство – це що? Дикі люди з лопатами та в тілогрійках? Це люди, які проєктують і будують системи. У нас є інженери, ми люди, які живуть у сучасному світі, розповів Власенко. Також він пояснив, що була необхідна саме остання модель тільки тому, що в ній є ті параметри, які необхідні для роботи. Українська легкоатлетка, віце-чемпіонка світу із стрибків у довжину Марина Бех-Романчук завоювала золото на міжнародних змаганнях і став у Берліні. Наша спортсменка показала найкращий результат сезону – 6 метрів 87 сантиметрів. Марина на 10 сантиметрів перевершила результат чинної чемпіонки світу німкені Маланкі Міхамбо. Замкнула п'єдестал представниця Британії Жасмин Сойерс. Результат – 6 метрів 67 сантиметрів. Це ступенда! A ver si es, sí, ya dijeron que es bandera blanca, el salto es efectivo, cuenta, es legal y es de, es alto, es 6, es alto, le comió tal vez 2 o 3 centímetros, no más. І до новин футболу. У середу відбудуться матчі другого попереднього етапу Кубку України. Житомирська команда «Полісся» на Київській оболонь-арені гратиме проти столичних пивоварів. Початок гри о 18:00. Матч відбудеться без глядачів. Нагадаю, у суботу у Києві на стадіоні Баннікова житомиряни приймали у матчі другого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги рівненський «Верес». Результат гри – нульова нічия. А воротар «Полісся» Володимир Маханьков потрапив до символічної збірної туру. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!